Шановні друзі, добрий вечір. Телеканал 2+2 запрошує вас у Львів. Другий тур чемпіонату України з футболу, другий тур прем'єр-ліги. Одразу зустріч Карпат і Львів, Динамо Київ. Команди, які дуже потужно розпочали цей чемпіонат. У стартовому складі Андрія Ярмоленка. Ні, все ж таки Микола Морозюк. Його навіз до Магої. Віда! Ну, перший дзвіночок. Певні проблеми зі здоров'ям. Дивимось повтор. Все ж таки, я думаю, передача була якраз, я кричав до Магої Віда, що це все Моленко якраз... і Морозюк знову ця солодка парочка на фланзі. Ярмоленко подає удар. Ще один удар, але удару то немає. Ну, от... І Підківка думав, що там передача. Пішов читати, але міг вирвані сторінки він зараз отримати. Що він до тієї передачі? Знову Павлоксьонс у нього виграє. Тут Андрій Ярмоленко пробиває. Легка здобич для Романа Підківки. Чи погодишся ти зі мною? Закриває він. Дерліза Гонсалеса це або Гонсалес. Ось тут Шовковський на виході зараз. Густаво Бланко-Лещук не встиг. Самовіддано зараз зіграв Олександр Шовковський. Хоча якщо подивитися епізод, то відійшов там Лещук. Я так розумію, неприємне було вже приземлення у Олександра Шовковського, легенди клубу. Ну, в кар'єрі Шовковського були неприємні приземлення, але ніяких... Дуже в гарному стані поле Костевич. Показує, що можна по ньому гарно бігти. Костевич робить передачу, Худобяк повз ворота пробиває. Давайте ще раз. Чотирьох людей, як він пройшов. Костевич, у мене запитання. Так жодного фінта, просто на швидкості, просто прямо, як дочекався. І як віддав цю передачу Костевич. Ну, тут трошечки пощастило, так, що Віда вдарив у нього. Володимире, ти зараз так аналізуєш, як забитий м'яч. Триматися, я не кажу вперед. Бачимо, що Карпати грають на контратаках. Передача на Ярмоленка. Підківки вже немає! 1-0! Ярмоленко повертається і забиває гол. Так, як центральний захисник зараз зіграв Андрій Ярмоленко. Ну, філігранна передача від Драговича, якщо я не помиляюсь. Через усе поле, подивіться. Цукерочка летіла для Ярмоленка. Я не знаю, що сказати про захисників. Стільки місця було для Андрія. Але це клас футболіста. Він зараз розібрався із воротарем, із трьома. Ти знаєш, дуже подібний м'яч вчора. Бачите, в одну купу зараз зібралися гравці Динамо. Рибалка пробиває! Час цього епізоду. Чому мав би ось не помітив, хто, ну... В цьому епізоді не Мірошніченко, тому що він найближче прибув до куту. Ярмоленко, його передача, Підківка на виході. Худобяк не встигає. Лобай. Але чомусь європейського суддівства цього немає. Шовковський! Колищука, наскільки я розумію, до Магої Віда. Ще й ногою. Ну, я тепер гру на себе Павлоксьонс. Віддає передачу у центр Чачуа. 5-2. Несеться Віталій Буяльський. Відкривається Сидорчук і отримує передачу. Сидорчук. Ще пас на Гонсалеса. Гонсалес поза грою. Це вже фінальна стадія. Ну і статистично те, що ми вам обіцяли, володіння м'ячем 71-29. Ксьонс зміщується в центр. Ксьонс віддає передачу ліворуч на Костевича. Передача Костевича. Удар. Виноситься передача. Костевич знову з м'ячем низом. 1-0, ми розуміємо, ну, що дивитися. Дуже легко все може змінитися. М'яч влучає в руку Морозюку. Футбол – це не лише стандарти. Андрій Ярмоленко все ж таки пробиває. Може сінці підстрибувати. Рибалка! Не рибний день сьогодні у Львові. Дуже непогано зараз Рибалка пробивав. Десь 5-4 зараз виходять Карпати. Мірошниченко прострілює. Драгович, Молодчинка зараз. Гладкий. Розвертається Гладкий, передачу на Ярмоленка віддає. Ярмоленко! 2-0! Андрій Ярмоленко! Це феноменально просто після дискваліфікації. Усім передав вітання, усім критикам. Зрозуміло, що Євро було для нього дуже непросте, як і для всієї країни, але те, що він робить зараз... Знаєш, було непросте Євро, після Євро було дуже важко психологічно. А тут поклав, так поклав. Зняв павутиння, зняв, мабуть, зняв питання про того, переможця? Так, хто сьогодні отримує три палатки. Пробиває навіть ногою, як відбиває голкіпер. Київське Динамо виграє саме у Львові, у Карпат. Ну, статистика на ваших екранах.